ця поїздка була запланована заздалегідь, і в принципі всі підключилися навіть не тільки дарувати на День захисника України такий музичний дарунок нашим воякам, які захищають східні кордони нашої держави, але і здійснили таку матеріальну допомогу, благодійну допомогу з продуктів харчування, з одягу, теплого одягу, ліків. Загалом концерт пройшов успішно, тому що великий зал, там заповнення було абсолютно, не було жодного місця вільного, 700 посадочних місць були заповнені. Зі сльозами на очах хлопці зустрічали це, навіть невеличкі подарунки, навіть і листи від дітей. Ось ми відвезли одразу на блокпости, одразу там дислокується також такий військовий осередок, я не знаю, як він називається, правда. Крім того, там ще коло 5 тисяч вимушених переселенців знаходиться. Коли почалися військові дії, вони також переселились в Освату.